Від адмінбудівлі колоною керівники району, керівники та працівники підприємств, установ, організацій, військовослужбовці, жителі району пройшли до місцевого парку, де знаходяться пам'ятники слави та воїнам-інтернаціоналістам. Мітинг пам'яті розпочав ведучий Роман Войцехівський. Сьогодні, 4 січня, відзначається чергова річниця радісної і вікопомної події для усіх мешканців району, коли вони радо зустріли своїх визволителів, які напередодні різдвяних свят стрімким наступом поклали край фашистській окупації. Бо й справді, читайтеся в сумні рядки імен наших земляків і визволителів, які викарбовані на меморіальних плитах. І кожен зрозуміє ту дороговартість, яку нічим не виміряти. Пригадаємо епізодично про події того далекого 44-го року. До території нашого району з боями наближалася 167-ма Сумсько-Київська червонопрапорна стрілецька дивізія зі своїм 250-м полком, у якому командиром батальйону був наш земляк Василь Мерзлюк. Разом визволяти рідну Ставищенщину поспішали і дружина комбата Євгенія Карпівна. Не корилися загарбникам і народні месники партизанського загону імені Чкалова, який діяв на території нашого і Таращанського районів. Наш район вписаний до історії Великої Вітчизняної і тим, що на його території формувалася 6-та танкова армія, якій судилися успішно розпочати свої дії у ході здійснення Корсунь-Шевченківської, інших стратегічних операцій і закінчити свій бойовий шлях у далекому Порт-Артурі. Дорогою ціною було здобуто наше визволення. У боях за населені пункти району віддали своє життя 1113 воїнів радянської армії. І серед них герої Радянського Союзу – Старіков Петро Никифорович, Гаврилов Іван Самсонович, Свєчніков Павло Саменович. Роки набагато відділили нас від тих подій, але в пам'яті вони залишилися і сьогодні, і на майбутнє. В страхітливому вогнищі війни народилося безліч героїв, чиї подвиги стали легендою і вічно житимуть у народній пам'яті. Хвилиною мовчання вшануємо всіх загиблих в роки Великої Вітчизняної війни, воїнів-афганців, героїв Небесної Сотні, військових та мирних громадян, які загинули на сході України. Квіти пам'яті лягли до підніжжя пам'ятника. Поклали квіти і до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, схилили голови в скорботній хвилині мовчання.